Thank you.
треба відправити. Я оставлю нам долги наші, як уже і ми оставляємо должником
не повсякчас і навіки віки. Жителю, Боже, слава ти, що деревом життя, яке було посеред раю, віявив єси животворящого Христа, єдинородного Сина свого. І замість дерева непослуху, що смаком є все лукавий змій наших правців, а з ними весь людський рід вигнав із раю, і до смерти довів, ти знадав знака цього життєносного Христа, що на ньому улюблений син твій, бувши прицвяхований, помер, і смертю смертю мертвив, і всю дияволову силу понищив, і подав життя світові, церкві свої зброю непереможну, освячені покровомочу, і у вірі опору, і від усяких диявольських підступів вибавлення, і міцну надію на спасіння, і похвальну надію на одержання життя. Тому і ми, рабі твої, незаслужено сподобившися такої великої твоєї благодаті, бувши вдячні, приносимо твоїй величності славу і подяку, і покірливе поклоніння, і ми зворушливо молимось, щоб ти споглянув на це хресне знамено, що його вірні рабі твої спорудили старанності і міцної вірі і любові до тебе. На знак перемоги Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, волі визволення нашого і поштвинання Твоє небесне благословення, і поблагослови, і освяти його, і наповни сили та божествення того дерева, що на ньому було присвяховане пресвяте тіло Господа нашого Ісуса Христа, єдинородного Сина Твоєго, який силу дияволу переміг, а ми землю свободу одержали і життя сподобилися. Так, Владико Пресвятий, благаємо тебе ради святі страсти і проливу святої крови і животворящої смерті єдиного Сина ти Господа на Ісуса Христа, яку Він з твоєї ради Бога Отця безпочатково і з волі Пресвятого Духа ради нашого спасіння на хресному дереві витерпів і ними хресне дерево, що перед тим було смертною карою грішникам та злочинцям, стало благословенне святе життєдейне і вчинило спасіння грішним, яке ми приносили внутрі із благанням. Услиш нині благодать Пресвятого Свого Духа на це хресне знамено і поблагослови освяти його, і дай йому стати знаменом страшним і міцним на всіх ворогів видимих і невидимих, на прогнання і відігнання всіх підступів, наклепів та хитрощів диявольських. А для людей твоїх нехай він стане могутнім захистом, для віри підпорою, для надії підсиленням,
і благання приносити. Будь милостивним помічником і багатим подателем усіх прохань на спасіння. І як Христом ти визволив світ від засуду за гріх, так і рабів своїх, що вірно приносять тобі від душі хрестне знамення, силою Христа улюбленого твого сина, чини бути завжди переможцями гріха, і подай їм усі твої земні і небесні добра. І Христом завжди наставляй усіх вірних на добре, і приведи набути небесного вінця, бо ти держава, бо ти джерело свячення, і багатий податок всього доброго, і ми тобі славу воссилаємо єдинородним твоїм сином, і пресвятим, і добрим, живодрящим твоїм духом, нині повсякчас і навіки вічні.
віки віки. Oh, no.
душу совших слуг Божих, братів і сестер наших, які віддали життя своє за волю України, а ми їм сьогодні пам'ять творимо, і що проститися їм, всякому рішенню вольному вже і невольному.
як і віддали життя за волю України, селенів чинив справедливими субрештарів нінніх Авраама, Ісака і Якова Богоїд, а нас помилуй і спаси, як облог і чоловіка Господи, присно поминаєм їм, героям, мученикам, страдальцям, що загинули від руки ката, сталінського терору, репресії, і тих, що в тюрмах загинули, що їм нині поминовення творі. Сотвори їм вічною стояли твердо в обороні свого народу,
обороні своєї любої батьківщини, які бажали бачити її вільною, незалежною, невиснійною, незакутою, нескрученою колючим дротом. Но не вдалося їм, бо їх молодечі голови, їх молодечі серця запальні, такі мрійні, були закатовані. І то по-звірському, дорога мамо, і напевно той портрет ховала далеко, свого сина, своєї дочки, і ховала його, може, по сусіда, під стріхою берегла, що ви не впізнали в особі твого сина, ворога народу, щоби ти із дрібними діточками не опинилася там, в Сибірі, серед тих лютих морозів. Бо ніхто не подивився, чи ти взута, чи ти маєш шматочок хліба, а примусово, бо ти виховала ворога народу, ти виховала бандерівця, ти виховала націоналіста. А сьогодні, поглянь, дорогий народе, ті портрети тут стоять. Ми не ховаємо їх, ми тішимося, ми гордимося тими героями. І слава вам, що ви зберегли ті портрети. Вони є свідками того великого і страшного лихоліття, яке пережив наш український народ. Думав ворог, що України не стане. Замовкне мова, перестануть не говорити, забудуть, хто вони є. Ні, обманулися. Пень України, який думали всох, сьогодні оживає. Він дає нові паростки, він крився листям, свіжим, здоровим, відважним, який пустить ті паростки по всій Україні і за межами її. Той цвіт, який запах із того майже висохшого дня України, чують сьогодні наші брати за межами любої батьківщини, які гнала туди недоля, страждання. Вони сьогодні, якби побачили цей народ, це торжество, вони б напевно померли із тої радості. Вони витримали б серце, яке так прагнуло свого, яке так прагнуло волі. Сьогодні настав той час, благословенний, добрий, що ми можемо говорити, що ми можемо читати нашу гірку історію. Але ті могили, які ми сьогодні піднімаємо, а їх наша земля багато має, бо немає клаптика землі, де б не було крові українця, мученика, всюди вона скроплена кров'ю і потом. Ті могили тракторами розсували, ті могили з лиця землі знищити хотіли, вони виростають знову. Це любов, це наша віра, це наш патріотизм зобов'язує нас до того. Але не тільки, дорогі, висипання тих могил. Ми повинні ділом, працею наслідувати наших героїв. Тільки тоді ми великий народ, якщо ми будемо разом, якщо нас ніхто не розлучить. А погляньмо кругом, сьогодні в Кривусі відбувається торжество. Чи всі ми однаково думаємо? Може, наші сусіди з погордою дивляться на нас? Ми не маємо ще однієї думки. Ми ділимося навіть нашій вірі. Скільки наших братів, українців, в цей час відказується від прадідівської, української, греко-католицької віри, за яку наше духовенство відбуло Сибіри, тюрми,
катакомби під пілля. А ми сьогодні не вміємо оцінити того. Ми шукаємо іншого, хто нас розділив. Дорогі брати, сестро, хай та могила сьогодні ще з'їдає нас. За що ми йшли? За одну справу. Чому сьогодні ділимося? Тікайте від вовків овечі шкірах. Стережіться їх, бо Христос основав одну церкву. Вселенську, всесвітню, католицьку церкву. Немає іншої церкви. Він не основав церков багато, но одну. І ми дорежимося того апостольського престолу. Тільки ті могили можуть до нас промовити. Тільки ті кістки тих наших братів, героїв славних, можуть з'єднати нас. Єднайся, дорогі народи. Нехай не тішиться ворог. Він знає добре, як розбити, як підійти. То остерігаймося. І в сьогоднішній день, коли ми даємо ту шану нашим героям, мученикам, молимося за їхні душі, так само піднесімо наші щирі молитви до Небесного Отця, в руках якого доля всіх народів, що Він дарував нашому народові єдність, що Він дарував нашому народові силу, віру і дарував йому ноги, вільні і державні літа. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Над могилами вітер віє, з плят могили тихим сном. Тихо, тихо вітер віє і співає свій псалом. З плят могили дерном квіті, мов на матерній руці, довго-довго слом сповитим, з плят герої, з плят творці. Дорогі українці, дорога моя Україно, дорогі мої давно знайомі парафіяни села Крилоса, сьогодні ми зійшлися тут, щоб віддати пошану героям, мученикам, страдальцям. І ось сьогодні ту є прах, що принесли дев'яну лазу тих, що там погинули від руки ката. Страшний це був кат. Були кати всі віки, но такий кат, якого світ ще не знав, це був Йосиф Ісенович Сталін. Тисячі мільйонів народу з рук КГБ, НКВД полягло і порозкидані кості по всіх полях. Но здавалося, що вони будуть забуті, що про них забуде Україна ненька, що про них забуде всей світ. Але ніхто не забував і не забуде. Як ми пам'ятаємо історію похорону Тараса Шевченка, то українське сонце, коли під землю заховали, коли місяць зайшов за хмари, не хотів світити, думали вороги, що сонце закопане, що воно більше не засвітить. Засвітило воно. І світило, і буде воно світити. І сьогодні ми прийшли сюди, щоб віддати пошану тим героям. Віддати ту пошану, той поклін, ту молитву, ту любов до них. Любов безмежну, безграничну, любов молитовну. Україно, любаленько, ми співаємо, ми тобі вірно присягнем серця, крові, любов.
не все тобі він є в боротьбі. Так ми співаємо. І ось вони співали, ті наші герої, ті великі замучені в сталінських катівнях. Вони співали, люба ренько, Україно. І дійсно, вони за ту ренько загинули. Вони віддали кров свою молоду, вони віддали життя, вони віддали все, що могли в бою з нерівним страшним ворогом. І сьогодні ми даємо пошану їм, віддаємо подяку і низько-низько кланяємось і присягаємо вірність їм. Я сьогодні до тебе, народи українські, Україно моя, звертаюсь, молодіж моя, дівчата, хлопці, юнаки мої. Вони передали нам естафету, ти герої, віддали другі герої, січові стрільці, коли теж за волю України віддали життя. Не в рівні в бою, як ми знаємо, під Крутами. Всюди віддавали вони життя, тільки за волю України. І сьогодні я коротко закінчую. Дорогі мої, моя ти молодіже Україно, мої твої дівчата і хлопці юнаки. Сьогодні ми тут поклянімся, присягнім вірність і любов і честь. Що підемо за вашими слідами, будемо вас шанувати, ніколи вас не забудемо. Присягнім всі тутка віру, любов і пошану до них. Присягаємо! Присягнемо! Присягаємо! Присягаємо! Клянімось, молодіж моя, дівчата і хлопці, що ми клянемось продовжувати любов до України і дати життя в боротьбі за волю України. Клянися, молодіжі, клянемся! І в наших серцях буде вічна пам'ять про вас. Ми ніколи не забудемо, відійдуть наші батьки, відійдуть наші діди, прадіди, а ми передамо своїм внукам і правнукам ту любов, ту вірність, ту справедливість, за яку ми боролись. Ми обіцяємо перед тими останками, перед тою могилою, яка тут буде стояти, на котрою будуть зорі сіяти в ніч, а сонце буде в ньому огрівати, що ті промені нехай спадають, на міг їх загрівають. Пам'ятаємо, ми бачимо на нас похорони, ідуть священники, співають святі Божі, святі кріпкі. Но коли вони умирали, ті герої, їм дзвони не грали, ніхто над ними не заплакав. Лиш чистому полі ревіли гармати, а зорі вмивали сльозами. На їх могилах хрести ще не хилились, аж тепер хиляться. І ту буде калина гнутись додому, а вітер їм не співати. Спіть хлопці, спіть соколи, а ми будемо чекати поклик до бою. Слава Ісусу Христу! Хотіли закопати, хотіли знищити не тільки нарід наш український, а навіть пам'ять, серце, душу. Але ми віримо і пам'ятаємо слова Божі, що треба боятися не того, що буває тіло, а боятись тільки того,
хто може вбити і душу. Отже, душа наша і життя наше було з Богом. І немає сили на землі, щоб могла протистояти силі Божій. Тому то, дорогі браття і сестри, дорогі діти, дорога юність, ми сьогодні зійшлися, як майже 2000 років тому йшли за Господом на Голгофу і несли оте велике людське терпіння, щоби поставити і закопати, і знищити оту велику істину і правду, яка прийшла з неба на землю. Так і вороги нашого народу, незалежно чи зі сходу, чи з заходу, чи з півдня, чи з півночі, старалися закопати, знищити, вирвати душу з наших грудей. Але ми з Богом. А де є Бог, там є сила. Де є Бог, там є віра. Де є Бог, там є любов. І ми з тою любов'ю сьогодні зійшлися на ту високу Голгофу, щоб символічно вшанувати пам'ять тих, про котрих ще минулого року ми говорили, що вони бандити. Було багато і серед нас, які називали отих молодих хлопців, які не надіялись ні на що, ні на яку славу, ні на користь. Вони ховалися в підземелля, і ворог там вишукував, але допомагав всьому і наш брат. Треба правді дивитися в вічі, що і ми багато помагали тим, які воювали, які боролися за ту волю, за вільність нашої землі і нашої батьківщини. Дорогі браті і сестри, дорога юності, вся наша земля укрита кістками нашого українського народу. І не тільки наша українська земля, а й інші, і польські землі, і російські землі, і німецькі землі. Скрізь наші кістки покоються. Сьогодні ми зійшлися на ту високу гору, щоб показати оте велике відродження духу. Бо як я говорив раніше, що можна вбити тіло, можна знищити людину, але не можна вбити віри і духа. Нехай цей дух живе в нашому народі. Він немов би з-під землі виростає, і знову стають оті великі воїни волі нашої землі. Дякую усім вам, дорогі браття і сестри, дорога юності, дорогі цвіти українського народу, що ви сьогодні зійшлися і не байдуже вам уважити і віддати честь отим героям, які полягли невідомо в який час, в який період. Бо наша боротьба – це є визволення. І зараз ми, дорогі браті і сестри, де б ми не знаходилися, в якій би церковці ми не молилися, ми повинні молитися і за тих героїв, які живуть серед нас, і за тих героїв, котрих ми вибрали, і тепер не оружієм, не пролиттям крові, а дипломатією ми виборюємо волю для нашого народу. За них молитися треба, дорогі браті і сестри, щоб Господь дав їм силу, дав здоров'я, щоб вони могли виступати і висловлювати нашу з вами думку, нашу з вами єдність, нашу з вами віру. Щиро дякую вам усі, хто прийшов сьогодні поклонитися
Може, і не всі прийшли поклонитися, може, і серед нас є, які прийшли поцікавитися. Але хто ще повністю не переконався, то хай переконається, що це є правдиво, що це є дійсно, що це є реальність, яка не може обминутися. Щиро вам всім дякую, Господу Богу, за те, що Господь єднає нас і тою християнською, українською любов'ю Він притягнув нас сюди, на цю високу гору, щоб ми уклонилися пам'яті наших братів і сестер, які лягли за волю, за вільність і за назву нашої землі Україна. Дякую вам всім! Слава Ісусу Христу! Слава тобі! Слава Ісусу Христу! Слава тобі! Не забудьте спом'янути незлим тихим словом. Така воля була нашого батька українського Тараса Шевченка. Отже, тими шляхами, які з маленької дитини будував, любив Україну наш Тарас Шевченко. Він любив. І ось бачимо ту любов, він запечатав, він передав у творах. Ось бачимо, слідами Тараса Шевченка пішли наші герої, наші юнаки, дівчата, наші батьки, які віддали своє життя, хоч не раз воно було красиве, сильне, бурхливе, але вони посвятилися тільки для України, будови самостійно, щасливого українського життя. Та бачите, чомусь так сталося, що наш народ завжди мав з самого початку свого існування ворогів. Ненавиділи його. Мені приходилося навіть і чути це, коли були тяжкі часи, коли ось бачимо, бо дійсно не пережили. Пам'ятаю, будучи малим хлопцем, не раз і не два з плачем, з тугою говорили сусіди, того повели. Ту повели, нещасна людина, буде катована, аби не замучили, аби вона повернулася. А скільки було матерів, скільки було батьків, що готовили оту передачу, прийшли під ту нещасну тюрму, де знаходились діти, ходили, питали, то в одно віконце, то в друге. І хотіли передати оце, щоб їм, бо там син сидить, там батько сидить, там дочка сидить, там брат сидить, там сестра сидить. Ось бачимо, ходили з тою передачею і просили, молили, не раз навіть, може, і щось давали, аби тільки передачу. І коли вже ту передачу лишили, задоволені верталися. Бо, може, та передача, все-таки надія була на те, що передача буде доставлена. Але скільки було недоставлено, а скільки було таких випадків, що той батько або мама з тою передачею верталися, бо звірі не прийняли, не хотіли ось бачимо доставити, хотіли ось бачимо голодовою смертю, або і вже була замучена та людина, та й не було кому приймати. Як тяжкий час, які мученичі часи ми пережили, переживали ті, що в тюрмах, переживали ті, що вдома, переживали і ті, які їх вели, а знову переживали і ті, які бачили, що їх ведуть, бо знали, давно не чули, ось бачимо, бо духовенство ще далеко, була та московська мафія, як духовенство у творах, ось бачимо, у проповідях виступали і говорили, вчили народ, що із сходу йде чорна хмара. Чорна хмара, нещаслива хмара. І дійсно, коли прийшли, ось бачимо, ці московські безвладетелі, то наш народ з обіймах, з великою любов'ю літав, з квітами літали, раділи. Бо було в пропаганді сказано, це наші визволителі. І наш народ, юнаки, дівчата, усі гормонися літали квітами. Але ж, ось бачимо, та біч,
не вміла віддячитись за квіти. Мені приходилося бути на такій парафії, що каже: «Отче, у наш народ весь зібрався». І коли вони над'їхали, машинами квіти кидали на машини, а вони букети ті спіймали та в очі тим, що кидали. Ми тоді дізналися, яка то дич прийшла на нашу українську землю. Вона не має вдяки, вона не вміє подякувати, вона не знала навіть, що таке букет квітів. Адже всюди, в цілому світі, знають, що таке букет квітів і як за нього треба дякувати. А ця дич не знала. Ця дич, ось бачимо, накинулась і на наш народ. Скільки вони не видумували різних питків. Коли ми дізналися, що ось бачимо тут у Галичі, народ різали. Який біль, невиносимий біль. У нас, ось бачимо, відчувається, а що ті наші брати і сестри, які піддавалися тим питкам, тим мукам. Тяжко змиритися. І тому, возлюблені браті і сестри во Христі, ми сьогодні, немов нас закликав сюди Тарас Шевченко, не забудьте спом'янути незлим тільки словом. І ми, ось бачимо молитовно, усі об'єднані. Напевно, що мало ми коли так об'єднуємося, щоб у нас така була любов, щоб у нас таке було об'єднання в вірі, у молитві, як ми сьогодні, так неочисно, сотками і тисячами ми тут зібрані. І ми, ось бачимо, повинні поставити перед собою клятву. Як сьогодні ми об'єднані, як сьогодні нас зібрали в любов, любов українська до наших тих героїв, мучеників, страдальців, які тільки за Україну віддали своє життя. Будучи малою дитиною, мені не раз і не два приходилося слухати, зійшлися юнаки і говорили: ми побудуємо самостійну Україну і будемо жити, і ніхто нам не буде диктувати, і ніякий чобіт ворожий не буде топтати нашої землі. Отож, у них така надія була така віра, вони тим жили, але коли ворог захотів їхнього життя, вони не піддалися, вони не зрадили свої любові до нашої неньки України. Вони віддали своє життя, але вони зрадниками не стали. І в сьогоднішній день, дорогі браття і сестри, дорогі герої, мученики, що спочиваєте, проляли кров по всіх землях, не тільки на українській, але, як було вже сказано і тут, що пролята нашими синами, нашими дочками, українського народу, пролята кров всюди. І від України аж до Уралу і по Сибіру, всюди мученики. І в сьогоднішній день, ось бачимо любов до них, заклик Тараса Шевченка, не забудьте, ми не забуваємо їх. І поки серце наше б'ється, ніколи ми не забудемо за наших братів, за наших сестер. А в сьогоднішній день ми складаємо присягу тут і клянемося, що ми підемо їх слідами. Підемо, але передусім нам потрібно об'єднатися любов'ю, щоб між нами ніяких роздорів не було. Подивіться, дорогі християнські народи, є у нас села греко-католицької віри, де ось бачимо всі одностойно рішили, щоб і прадідівську віру повернути на наших землях. Ось я щасливий, служу в трьох парафіях, а обслуговую 4 села. І ось бачимо, для мене є радісно, бо ніде я не чую роздору. Усі одностойно дали обіцянку, що такі, і втішилися, зраділи, коли прийшла нагода, щоб знов повернулася віра наших прадідів, наших батьків. І не в сьогоднішній день, ось бачимо, на моїй парафії немає ворожнечі, але коли ми сходимося одними серцем, одними устами, в молитвах, ми прославляємо Господа Бога. І коли ми сьогодні
так многочисно зібрані нам тут, у Кремлі, на цій могилі, що не прийшли віддати почесть нашим героям, нашим братам і сестрам. Ми повинні зробити постанову, клятву, не ми будемо ділитися, не будемо робити роздору, бо з того роздору, з того ділення тільки втішається, тільки користає народ. Але коли у нас буде єдність, коли у нас буде любов, коли у нас буде спільність до всякого діла, а перед усім, щоб побудувати самостійну, незалежну, соборну Україну. Я думаю, що сьогоднішній день кожний із нас якусь частину науки здобув. А коли ми здобули, стараємося, щоб її не випустити із нашого серця, з нашої душі, а не зробимо постанову, що ми підемо тільки слідами тих наших мучеників, наших страданців, які споживають, а ми сьогодні їм пам'ять творимо. Нехай Господь Бог їх прийме у те місце, де немає ні плачу, ні сліз, ні видання, але життя радісне, безконечне, вічне. Амінь. А нас укріпляє на подвиги, щоб ми трудилися, ми великі подвиги несли у любові, у добрій будові нашого українського народу. Що колись, як ми будемо знаходитися перед смертю, щоб ми могли повторити слова апостола Павла, який говорив: «Я добре життя прожив, великими подвигами трудився, зате чекає мене вінець вічної слави, і не тільки мене, але і тих, що полюбили ім'я Господне. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!» Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Дорогі сестри і браття, дорога громадо, дозвольте мені прочитати пару рядків і поклонитись перед цією священною могилою. Тоже я прошу, нехай отець виступить, а ви потім. Будь ласка, пару отець слів. Отець виступить, а потім. Ми попросимо. Отець виступить. Оператор великий, на долину трошки. Дайте людям знімати. Трошки на долину дайте. Я не буду знімати, мене буде засвічувати. Все стоїть. Та буде твоє, твоя яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даш нам нині. Остави нам довгі наші, яко же ми оставляємо довжником нашим. І не веди нас свої скушення, но і збави нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах, і благословен плод чрева твоєму, яко родила Ісуса Христа, спаси, збавитися душа. Отче наш, що ти є на небі, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний даш нам нині, і остави нам провини наша, як ми оставляємо винуватцям нашим. І не веди нас у іскушення, но й збави нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що ти на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний даш нам нині, і остави нам провини наша, як ми оставляємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, но й збави нас від лукавого. Амінь. Со святими у покої кресте душі рабо Божій тучі спочиваючих, де нема ні болізні, ні печальні воздихання, но життя безконечне. Амінь.
надгробне видання твоя ще пісню. Алілуя, алілуя, алілуя. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Хвилиною мовчання.
Дякую. Шановні друзі, я хотів коротенько познайомити вас із тими людьми, яких ви написи бачите на оцих плитах. І так почалося все в 1941 році. Вночі НКВДсти вирвалися в наші хати без по-дикому, по-жорстокому, виламуючи двері, лякаючи тих маленьких діточок, тих матерів, батьків і всіх, хто були в хатах, приносячи великий біль і великі гори тим людям. І цих людей є на оцьому списку, який ви бачите ось отут посередині на хресті, є таких 21 чоловік. Ці люди не тримали зброю в руках, ці люди ні проти нікого не воювали, нікому зла ніякого не приносили. Але наші визволителі в дужках без всяких пояснень, жодному не дали пояснень, чому і з якої причини забирають їхніх батьків чи їхніх братів. Вночі було забрано оцих 16 чоловік, а ще 5, бо всіх, як я сказав, є 21, перед тим забрали в армію, але там в армії так само було понищено. Їх забрали в Івано-Франківську тюрму, там допитували, катували, а за що тим бідним родичам, які пішки ходили до Івано-Франківська, щоб знати, в чому справа, яка доля їхніх братів, батьків і так далі. Ніяких пояснень ніхто не давав. Перед початком війни їх всіх, як ми знаємо, було вирізано, деяких і в тюрмі, а інших було вирізано, як ми знаємо, в Дем'яновому лазі, там, напевно, розстріляно і там закопано по-дикому, по-жорстокому. Ми хотіли вшанувати не тільки оцих перших жертв оцієї сталінської більшовицької машини, а всіх героїв, які пізніше віддали свої життя в нерівній боротьбі із переважаючою силою ворога. І тому ми зібрали списки всіх людей, які створювали опір оцій дикій, жорстокій машині. І таким чином ми із цілого села зібрали 146 людей, які віддали своє життя за волю і свободу нашої батьківщини, за волю і свободу нас. В цих списках є так само прізвища тих людей, які були вивезені в Сибір, на Колиму і так далі. Тих, які померли там в біді, в злигоднях і, можливо, і не поховані по-людському, по-християнському, так, як воно повинно бути. Я хочу дуже щиро подякувати всій нашій громаді, всім людям, які відгукнулися на наш заклик, щоб поставити отакий пам'ятник нашим героям. Але найперше, я хочу щиро подякувати Духовичу Семену Дмитровичу, Духовичу Михайлу Васильовичу, Федорняк Йосипу Прокоповичу, Федорняк Миколі Ярославовичу, Малані Івану Григоровичу, Мельничук Володимиру Олексійовичу,
і всім, всім тим людям, які допомагали нам, які всіма силами старалися, щоб ми поставили ось отакий пам'ятник, таку згадку про наших великомучеників, про наших героїв. На закінчення я хочу, щоб ми всі тут, які зібралися, пам'ятали, що був такий народ, який, якби цей народ не створив опір оцій великодержавній, у цьому великодержавному шовінізму, оцій жорстокій машині, то, напевно, нас би виселили, так як інші народи, так як татар і інших. І я хочу, щоб ми всі об'єдналися разом, і молоде покоління, і старші, і спільно йшли до будівництва нашої нової держави. Бо без державності ми ніщо. Слава великомученикам України! Слава героям Української повстанської армії! Слава Україні! Слава! Слава! Слава депутату нашої неньки України, депутату, який балотувався по нашому округу, Ребрику Богдану Васильовичу. Слідуючим буде виступати Дума Зіновій Євгенович. Дорогі мої брати і сестри, дорогі патріоти, отут, на святому, від сьогодні до нас всіх місці, я хочу звернутися до вас, сказати вам пару слів. І свій виступ хочу почати з оцеї мудрості, яка ось тут при вході на оцей прекрасний комплекс пам'ятник жертвам сатанінського безбожного большевизму, написаний на одній із мармурових плит. Прокиньтесь, байдужий сонні, зірвіть з душі живої згар і зважте на своїй долоні безсмертя нашого тягар. Сьогодні ми тут святкуємо перемогу. Перемогу пам'яттю над безвістю. Страшна судьба, страшна доля випала на нас з вами, на наш народ, на нашу Україну на протязі багатьох століть. І особливо жорстокою вона була в час більшовицького сатанінського режиму за останні 50 років. І ось в той момент, коли оцей режим, вже здається, святкував свою перемогу на величезній території України, знищив все, що тільки пахло українським духом, знищив культуру, знищив землю, знищив мову, перемордував 40 мільйонів наших братів-сердець і сестер. Здавалося, що пекло не буде кінця. І ви за такий коротенький час національного відродження, ще й немає року, як в нас на зелені свята в нашій області був піднятий синьо-жовтий прапор, наш святий національний прапор. І ми так дружно, так щиро і буйно воскресає наша душа. Наша українська душа. Це гордість, це не може не звеличувати нас, це не може не заставляти нас плакати сльозами радості, і це не може збагачувати нас і не вселяти в нас надію на те, що ми будемо, як всі нормальні люди на землі, жити у своїй хаті. Бо, як казав наш великий пророк Тарас,
тільки в своїй хаті своя правда і сила і воля. Я бачу, тут є дуже багато молоді, і це надзвичайно важливо, бо молоді, молодь – це наші завтрашні батьки, але й дуже багато тут є старшого покоління. Я хочу пару слів звернутися до всіх вас, особливо до тих, хто ще сьогодні відчуває в своїх костях біль від більшовицьких казематів, тюрем, сирості і бетону. До тих, кому 40 років було 20, хто не дочекався свого кохання, до тих батьків, хто змушений був відректися від бідного сина, кликати, тижні не залишали їх тут по вулицях, мабуть, у вашому селі вулиця. Брат не пізнавав сестру, сестра брата. До всіх, до тих, хто добами стояв під тюрмою на зосиной волі, знаєте, в Станіславі з передачою, чекав акатизм, знущалися над ним, обіцяли, сміялися, глумилися і не робили. До тих, хто прийшов через Сибири, через заслання каторги. І все те, що несло до нашого, для нашого народу смерть. Дорогі мої брати і сестри, ви всі добре, ви нам розумієте, я говорю і плачу, але я плачу. Від того, що ми маємо, що ми на кінець стоїмо народом, що ми стоїмо. Ви, вашою волею, я став народним депутатом. Справа не в мені, справа в часі. Ми за цей коротенький рік, рік національного відродження, вже зробили такі величезні кроки до свого відродження, до своєї держави, що ми маємо біля сотні своїх представників у парламенті України нашої, поки що не нашої, на нашій, але на своїй землі, як кажуть. Я не хочу вас тішити. Я не хочу заспокоювати вас, я не хочу притупляти вашу пильність. Ми мусимо називати речі своїми іменами тільки тоді, коли наш народ буде знати всю правду, він зможе протистояти злому. Не думайте, перед нами страшна сила. Більшовизму просто немає куди діватися. Він бачить, що зі всіх сторін тиснуть, але він ще сильний, і особливо тут. Ви знаєте всі, що в Європі, в Східній Європі, і не тільки там, по цілому світу, комуністична ідеологія повністю збанкрутіла. Вона доказала людству, як не треба господарювати і як не треба жити на землі. Ви знаєте, де тільки цей режим приходив до влади, там його вожді обов'язково в кінцевому своєму результаті виявлялися злодіями, казнокрадами і всякою іншою покруччю. Подивіться, в Німеччині ще недавно цей Хонікер, якого хвалили, з яким обнімалися тут в Кремлі, і не тільки в Кремлі, виявився злодієм. В Болгарії Живков так само злодій. Гусак в Чехословакії – злодій. Хошемін – злодій. Полпот – злодій. І де тільки не прийде оцей режим до влади, де він не пустить коріння, там обов'язково кров, нужда, голод, тюрма і сльози. На цій, на нашій землі
Цьому режиму вдалося пустити досить глибоке коріння, але це не значить, що йому не наступить кінець. І признаком цьому, першим признаком цьому є те, що вашою волею є депутати у Верховній Раді, признаком цього є ось тут така дружня, такий дружній молебень, такий збір, отаке свято. Це признаком того, що ми стоїмо на правильному шляху, що ми дійдемо до того, що ми будемо мати державу. Ми будемо мати, іншого виходу нема. І признаком ще раз підтверджується, оце море прапорів наших синьо-жовтих. І ви подивіться, я би ще, правда, я опустив, я хотів звернутися і до тих, бо є тут люди, які прийшли сюди не тільки байдужі, але прийшли такі, які думають, я це знаю, які думають, ну, поговоріть собі, завтра побачимо, що буде. Не буде цього. Не буде цього, кажу вам. Кажу тим, хто розуміє, вірить мені, і кажу тим, кому не вірить, хто прийшов з такого дому. Завтрашній день – це незалежність, це воля наша. Над Україною сходить сонце свободи. Воно ще не зійшло. В той момент ось має зійти. Уже ніч відійшла. Сонечко Господнє має показатися. І після сходу сонця наступить обов'язково ранок. Після ранку день. Повідь, життя, вічність. Ми йдемо туди. Не майте найменшого сумніву. Ніхто із нас і добрі, і байдужі, і щирі, і красиві, і симпатичні, і старші, і молоді. Ми йдемо до своєї свободи, ми йдемо до своєї держави, бо тільки тут наше спасіння. Ніхто із чужинців, який б він не був мудрий, який б він не був сильний, він нам свободи не принесе, він буде робити, творити тільки лише добро для себе. Ми є на своїй землі, в самому серці Галичини, весь ваш прекрасний Крилос. Ви такі мудрі, я стояв отут, чекав, коли мені дають слово. І от духовні отці, які промови, які високопатріотичні і мудрі промови. Це можна сказати тільки національний священник. Ви ніколи ніхто із вас не чув з уст православного священника такої промови. Це патріот, це лідер, це воїн, це вчитель. Це лідер, це наш священник, це наша церква, бо це наше. Тільки на такому шляху, таким має бути наш священник, має бути таким наш вчитель, має бути таким наш суддя, має бути таким наш воїн, має бути всі наші. І тільки на такому шляху ми можемо бути людьми, ми можемо бути господарями на своїй землі. Єдність, брати мої і сестри, патріоти, єдність. Співали ми тут, Боже нам єдність подав. Розуміння, аналіз нашої історії. Нашу історію, яка би вона не була, ми мусимо любити, бо вона наша. Наш обов'язок робити аналіз з того чи іншого вчинку. Це наш обов'язок, це не мусимо робити. Ми мусимо любити навіть ті вчинки, які шкодили нашому народу, зроблені нашими великими попередниками. Бо це наші люди. Вони хотіли нам добра, вони хотіли спасати нашу землю, вони хотіли будувати життя так, як бували інші народи. Але кожна людина, яка б вона не була, не може робити помилки, відповідати і так далі. Ми мусимо йти цим шляхом, бо це шлях нашого народу. Ми мусимо всі триматися того шляху, на якому біліють кості наших дідів і прадідів. Бо це шлях нашого народу. Ми не можемо більше допускати, ми вже з вами говорили, ми зустрічалися на передвиборчих зустрічах, і так далі, ми говорили. Ми не можемо більше допускати того, щоб наші хлопці, щоб наші юнаки гинули за цапову душу, як кажуть, Бог знає де, несли смерть і горе іншому народу. Ми не можемо більше допустити того, бо і так же на сьогоднішній день від Ужгорода до Владивостока під кожною залізничною шпалою лежить українець. Я звертаюся до вас, батьки. Діти, чи брати серце, сестри, чи їх загинули, ви не знаєте де. Що кості їхні порозкидувані, Бог знає де, або потайки де зарабинили. Я звертаюся до вас і хочу сказати вам сьогодні, ось тут, на вашому цьому святому місці. Ось тут вони від сьогодні будуть. Сьогодні ми знаходимося
воскресають разом з нами. Це не просто могила, це воскресають всі ті, хто був замордований, хто був знищений за нашу волю, за нашу незалежність людоїдами, катами. Це вони воскресають, щоб разом з нами йти до нашої свободи. Інакше не можна. Воскрес наш прапор, воскрес наш тризуб. Воскресають і ці замордовані безвинно. І я почав свій виступ з цієї мудрості, які у вас гарні люди, які провідники вашого села, які, наскільки це мудро все зроблено. Оці пам'ятник, оці написи. Ви розумієте, це все доповнює нас. Це воно нас закликає, воно нас робить непереможеними. І ми всі разом, разом зі своїми могилами, разом з тими, хто похоронений тут. Ми йдемо в завтрашній день, інакше не можна. Бо якщо ми відрікаємося від прапора, ми відрікаємося від всіх тих, хто йшов на протязі всіх віків, скільки живе українець на землі. Ми відрікаємося від нього. Йдемо під цим прапором, йдемо разом, йдемо всі замордовані, задушені або вбиті. Ми всі разом, ми є всі разом Україна, і ми всі разом є непереможені. Я трошки хвилююся, я вже трошки заспокоївся. Я прошу вибачення, що я схвилювався, але я думаю, що ви мене розумієте. Дорогі мої брати і сестри, Крилос, це центр Галичини, це ваш лімон. Це спасіння України. Саме Садріжжі, саме звідси, і ви, мабуть, бачите по своїх телевізорах, по тому, як проходить сесія, бачите. Мабуть, відчуваєте, ми це особливо тут, чи були вдома перед нами виступати, так само депутат Верховної Ради. Ми дістаємо дуже багато телеграм, листів зі сходу України. Ми відчуваємо це на власних, так би мовити, очах і спині. Ми бачимо людей, які приїжджають в східних областей, туди під Верховну Раду, щоб дорікнути своїм депутатам, які виступають фактично проти нас і проти України. Це признак того, що наша Україна воскресає. Що ми йдемо, повторюємося ще раз, до своєї незалежності, до своєї держави, буде господарем на своїй землі. Пам'ятайте, що злочину в наших вчинках нема, тому що над нами вчинено злочин. Ми заплатили таку страшну ціну за те, що наша багата земля, що наша щира душа, що наш народ трудолюбивий і мудрий. Ми за це заплатили, і здається, Господь Бог сьогодні повернувся до нас лицем, і ми йдемо, і це відчуваємо кожен, так би мовити, на власному досвіді. Я на цьому святому для вас місці хотів би звернутися до вас і особливо до молодих. Коли у вас буде хвилинка, вільна, час, я вже не кажу про свят, пам'ятайте про цих людей, хто тут написаний на хресті і на тризубі на нас, на цьому пам'ятку. Пам'ятайте про тих всіх, хто загинув, хто не дійшов до сьогоднішнього дня, що вони тут. Вони і тут. І ви приходите до них у гості. Бо все це разом. Це не просто могила, це не просто горбок з пам'ятником. А це є наша історія. Це є ми всі. Ось всі тут стоячі. І ті, які будуть завтра, які прийдуть на нашу землю. І ті, які були до нас. Без цього не можна. Тільки на такому шляху ми йдемо в безсмертя. Тільки так на такому шляху ми будемо, як всі нормальні народи у світі. Досить грому над нами, досить знущань. Терпіння наше кінчилося, Господь Бог з нами, воскрес наш прапор, воскресає і воскресне по всій Україні наша церква, і разом ми всі будемо непереможні. Я бажаю вам всім добра, я бажаю вам всім здоров'я, я бажаю вам як можна найскоріше, хто ще не позбувся, позбутися страху, і йти всі разом до нашої свободи. Дай Боже вам здоров'я, я вклоняюся тим, хто тут похоронений, я вклоняюся ще раз всім вам, кажу їм, полегло, бо говорив тут один із священників наш, істину Христову з Євангелія, немає більшої любові в Бога, як віддати душу свою за друзів або за навіть свій. Вони віддали все, що могли, найдорожче, вони так вже хотіли кохати, так вже хотіли сваритися і любити.
вони віддали за наш завтрашній день. Тому вклоняємося їм, кажемо вічно їм пам'ять у нашому народові, а всім нам, отут стоящим, і тим, хто завтра прийдуть, слава незалежній нашій святій соборній християнській Україні. Дякую за увагу. Зараз перед вами виступить депутат Верховної Ради України, голова обласної ради товариства «Меморіал» Зіновій Євгенович Дума. Слідуючим буде виступати Роман Федорів. Слава Ісусу Христу! Шановні співвітчизники, шановна громада, я сьогодні на вашому святі радію з вами разом, тому що це свято торжества нашого духу, зв'язку наших поколінь, свято, коли відроджується в наших серцях і віра, і пам'ять, і вірність нашій рідній землі. Ще недавно здавалося, усього цього не буде. Ще недавно ми тільки та й вміли, щоб програвати, що ми були насмішками, об'єктом насмішок і рабами ми були усіх своїх сусідів, близьких, ворогів тяжких, які прилітали чи приповзали на нашу землю, вчили нас за своїми законами, змушували нас поклонятися чучелам своїх фальшивих бородатих чи безбородих пророків, нищили наші церкви, нищили нашу пам'ять. Але бачите, сонце наше дійсно сходить, і червона роса не встигла вивести наші очі, і отрута більшовицького фашизму ще не встигла отруїти наші душі до кінця. Ми з вами відроджуємося, і відроджуємо пам'ятники значить, наших героїв. Позаминулої суботи, я приїжджаючи з Києва, був також на подібному торжестві, де відроджується знищене більшовиками село Посіч у вашому ж сусідньому районі. І ось теж так само люди відновлюють своє село, навіть не дивляться, де стояла хата чи стодола, а відновлюють передусім могилу батька чи матері, розчистили фундамент спаленої церкви. Так відроджується наша Україна, і вона мусить бути наша. Різні люди поклали за неї свої голови. Це були січові стрільці, це були стрільці УПА. Різних людей були різні шляхи уявлення, як боротися, як піти до перемоги. Але вони знали, що йдуть на смерть, і знали, що не буде допомоги. Тому що в нас не було ні союзників, ні друзів, у нас були тільки кати. Вчорашні кати, сьогоднішні. Знали, що помруть, але йшли на смерть для того, щоб ми, бодай, їх, діти, правнуки, погані чи не дуже погані, згадали їх через десятки років. І їхня кров була недаремна, тому що справа їхня була свята. Вони не йшли на чужі землі, називали їх бандитами, але не йшли вони палити чужі церкви, не йшли вони в чужих народів відбирати мову їхню. І нікому зла не робили, тільки що захищали свою власну рідну землю. Подивіться довкола, подивіться на ті ваші гроби, на ту святу, давню, історичну нашу галицьку землю, подивіться на Дністер, оце є наша Україна, це є земля наших людей, подивіться на чисті лиця своїх дітей, на зорні спини своїх матерів і мозолисті руки батьків ваших. І згадайте, і запам'ятайте, що це наша Україна, її Бог створив для нас. Другої України нам не створить ніхто, тому ця Україна мусить бути наша. Ми повинні докінчити, довести ту справу, за яку пролили кров тих, хто зараз поховані, освячувані їхні відновлювані могили. Хай ця могила стане святиною для всього вашого села. Хай сюди приходять молодята з квітами, хай збирається молодь, тут співає пісні. Ця могила – це є свідчення того, що діти України служить своєму народові навіть тоді, коли вони вже в землі. Вони і після смерті служать Україні, тому що їхні могили стали свідочами нашого відродження національного, духовного. Вони запалюють нас вірою і надією на краще. І ми починаємо, люди, все не на голому місці, тому що скільки не було би множинності різних політичних партій чи течій, скільки не було би різних політичних програм чи платформ, але все одно між ними можна провести чіткий вододіл. Цей вододіл між добром і злом. А проводиться він за одним тільки критерієм. Чи визнає та чи інша сила відданість ідеї нашій національній ідеї. І ви бачите, як зараз згуртувалася навколо програми так званої КПСС вся нечисть нашої землі. Всі ці кати колишні. Як вони далі тримаються за своє, як вони далі сичать, як гадюки з-під колод, оглядаючи за наші прапори. Але ми все одно переможемо. Наша боротьба
повинна бути мирною. Нам далеко не байдуже, яку Україну, якими шляхами ми хочемо будувати. І ви бачите, наскільки зараз час працює на нас. Коли ми тільки їхали на сесію, яка насторожність, яка ворожнеча була довкола наших депутатів із Західної України. Скільки каламутного бруду лила бульварна преса з різних там компартій і так далі, і так далі. Але зараз ці люди навіть зі Східної України, вони прихиляються до нас. Вони перепрошують нас, що не можуть ще говорити рідною мовою, тому що в них не було ні шкіл, в них все більшовики знищили українське. Але вони гордуються до нас, і вже є в нас багато спільників. Час працює на нас. Як би не затоплили нас землю, а ми як крізь асфальт проростає травинка, так та наша Україна проростає. І більше ми ніколи, нікому не дозволимо затоптати. Я хочу подякувати вам від імені товариства «Меморіал», від імені моїх колег-депутатів Верховної Ради, обласної ради за цей прояв вашого патріотизму. Дякую людям, які відновили цю могилу, які тут попрацювали. Це дійсно є вчинок мужніх, благородних, порядних людей. І сподіваюся, що ця святиня ніколи не буде обійдена пам'яттю ваших дітей і всіх наших нащадків. Я дякую вам від імені тих, хто вже не може вам подякувати. Хто, чиї кістки розсіяні від Дністра нашого до далекого Амуру, і ми не знаємо, де ті могили. Але хай та символічна могила буде нашою вдякою усім полеглим за Україну. Я, хочу сказати, що найкращою пам'яттю їм будуть, звичайно, і могили, і хрести, і пам'ятники. Але хай найкращою пам'яттю для них буде наша Україна. Хай ми з вами станемо першим поколінням на цій землі, яке залишить своїм дітям і внукам у спадщину щось інше, крім російських кайдан. Хай залишить вільну, суверенну Україну. Хай залишить те, за що ми боролися. Хай буде добробут на нашій землі. Більшовики будували нашу свою державу без багатих. Ми мусимо збудувати державу без бідних. Ми мусимо вирішити ту всю масу соціально-економічних проблем. І дійсно говорилося сьогодні про тих жуликів, які були скрізь. І ви в кожній газеті з кожного дня читаєте, що все там замішано на фальші, на неправді, на крадіжках. Отаке все було, і цю руїну, оце огидне болото більшовизму розчистити, зорати його і засіяти, щоб зійшла наше майбутнє, мусимо ми робити з вами. Для того ми мусимо бути єдині. І ще одне хочу сказати. Дуже багато хто з нас розколює. Я не буду говорити, з якою метою. Це вам ясно. Ви знаєте, що якщо говорити про релігію, то більшість усіх православних церков, які по всьому Радянському Союзу були донедавна у нас на Україні. Величезні гроші йшли до Москви. І на оті гроші відкормлювалися, мабуть, нові запроданці, нові яничари. Ви бачили по телевізору, коли поступила команда після виступу депутата Хмари, товариші комуністи, то у стойку, як мисливська собака, зірвався з ними, на жаль, і священнослужитель українського екзархату Російської Православної Церкви, яка далі паразитує на нашому болю, яка далі хоче нас розколювати і вести на братовбивчу війну. Ми втратили дуже багато, але ми зберегли свою символіку, ми зберегли свій священний прапор, зберегли свій тризуб. Ми зберегли пам'ять про наші могили. Ми зберегли свою мову, зберегли свою греко-католицьку віру. Оце все, що ми зуміли зберегти. А все решта нам треба здобути власними руками. І працювати для цього, не покладаючи зусиль. Я зичу добробуту і процвітання вашому славному селу. Хай будуть здорові ваші діти. Хай буде ваша старість спокійною, забезпеченою. Хай злагода, радість цвітуть тут у вас. Вірте і переможемо. Слава Україні! А зараз слово має наш гість з Львова. Ви його прекрасно знаєте. Наш земляк, депутат Верховної Ради Радянського Союзу, редактор прогресивного українського журналу «Дзвін», поет, письменник Роман Федоров. Браття і дружини, галичан, цей клич, який лунав тут тисячу років, лунає і сьогодні, бо ця земля, ці горби священні, цей п'ємонт, як вже тут було сказано, вічні.
громада, ви тільки вдумайтеся, що ми вічні на цій землі. Ми не прийшли ні з заходу, ні з сходу, ми впали ні з неба. Ми завжди тут сиділи, завжди тут орали нашу землю, будували міста, ростили хліб. Завойовники-окупанти приходили і відходили, а ми залишаємо. І так воно буде, так воно було, так воно буде завжди. Я хотів би почати свій виступ, любі друзі, з одного спогаду. Із 1939 року, з Великодня, є тут багато старших людей, пам'ятаю цей Великодень 1939 року, коли впала Закарпатська Україна. Я почав з того, бо тут, коли сюди йшли ми, лунали дзвон. І ось в моєму селі недалеко, в Братківцях, в той день дзвони не лунали. Дзвони не лунали, а били калатовими клепалами об дзвіниці. І після того, коли священник посвятив пасти, люди зібралися гуртом, велике моє село, і співали «Христос воскрес!» і співали «Ще не вмерла Україна!» Поруч стояли два польські жандарми, стріляли вгору, а люди співали «Христос воскрес!» і «Ще не вмерла Україна!» З мого села пішло на Закарпаття, тоді біля 20 хлопців, всі вони не вернулися. Багато з наших сіл, із міст, і не тільки із західних областей, а й східних, пішли і не вернулися в боях за Україну. Багато, мені так уявляється, що наша земля – це велика суцільна могила. Ніхто не знає її розмірів. Де не копни, там кістки, там черепи, там крик і досі лунає. Я не хочу згадувати ні козацьких могил, чи сарматських, чи давніх, чи 18-го року січових стрільців. Навіть сьогодні, дорогі друзі, я знаю, що багато з вас були на Дем'яновому лазу, отут під Станіславом, під Франківськом. Я був теж там кілька разів і дивився на ті черепи, прострелені ворогом, і дивився на людей, на дітвору нашу, яка приходила теж туди. Не школярів туди не вели, а діти самі туди йшли, і молодь туди йшли. Йшли старі, йшли молоді, йшли, щоб подивитися і в очі переконатися, що означали оті наші визволителі. Я вірю, що ті люди, які вже верталися назад з Дем'янового лазу, прах і тінь сьогодні перенесено і на цю символічну могилу, вже стали іншими, вже стали думаючими, небайдужими, бо найбільший наш ворог – не іноземні загарбники. Найбільший наш ворог – це наша байдужість, це наше, як кажуть, якесь безвідносне до своєї історії. Не будемо хвалитися, що все ж так в нас було гаразд. Колись Довженко писав: «Боже, Боже, який ми недержавний народ! Як ми не любимо один одного! Як ми не любимо свого минулого! Як ми залюбки нищимо свої святині!» Сьогодні переконуємося, що все ж таки Довженко, очевидно, не прав. Очевидно, оті святині, оті поруйновані могили кличуть нас до нового життя. Я дуже часто буваю на Львівщині та й на Франківщині, в багатьох селах, містах, і буквально в кожному селі, в кожному містечку знаходимо сліди отого варварського нашестя, отого
тут у вас, у місті Галич. Мені минулого року розповідали у Золочеві, прекрасному місті, там якраз збиралася величезна громада, і люди розповідали, родичі, сестри, браття, тих, які там загинули, біля 700 чоловік, що коли вони хоронили їх в 41-му році, то паси людей із печей були здерті, а руті відрізані, а руті відбиті, відрізані сокирами. Мені розповідали в Самборі, що там в'язнів, ще починаючи з березня 41-го року і до початку війни, годували людським м'ясом. Мені розповідали в Хмельницьку, що вже в 37-му році живцем тисячі людей замурували в підземелях і їх тільки у 63-му році випадково знайшли. Вдумайтеся, вдумайтеся, які великі жертви ми понесли. І ті жертви недаремні. Сьогодні справді ми пробуджуємося до національного життя. Справді воскресли наші прапори, наші святині. Справді відновлюється церква. Справді маємо в особах священників-патріотів. Маємо в особах народних депутатів України істинних борців за українську державність. Щоденна робота. Я знаю, що тут зібралися люди з усієї околиці. Є тут учителі, є тут робітництво, є тут службовці, є тут партійні і безпартійні, є священники, є люди віруючі і невіруючі. Але люди добрі, всі ми мусимо братися за практичну роботу. В школі створювати національну школу, у дитячому садку виховувати, вже з дитячого садка виховувати патріотів. Церква! Треба братися кінець-кінцем за відродження економічного життя. Правильно мій попередник тут казав, що хочемо будувати Україну багато. Ну досить нам вже того жебрацтва, не маємо його досить. Так беремося за якусь і практичну роботу, створюємо кооперативи, беремося за фабрики, за заводи, створюємо нову пресу, тепер є вся для цього можливість. Беремося за землю, яку ми прокляли, тому що з 50-го року вона нам крім зла, крім злиднів, крім голоду нічого не приносить. Беремося до роботи. Тільки праця, не промови тільки, не свічечки, не навіть прекрасні пісні, не патріотизм – це робота. Тільки праця з неволі нас вирве. Так колись писав Іван Франко. Браття і дружино, галичан, зараз модно закінчувати свої промови словами «Ще не вмерла, слава Україні!». Я хотів би закінчити свій невеликий виступ словами «Воскресне! Воскресне! Воскресне Україна!», але тільки беремося до роботи. Дякую вам. Ти наша, сирото нещасна, за що тебе сплюндровано? Чому, сестро, гаснеш? Старший брат твій юродивий закував кайдани. Більш як 300 літ минуло, панує поганий. Знищив нашу українську культуру і мову, насміявся з святих храмів, іроди поганий, славний витязь гетьманський, Богдане, Богдане, нащо продав Україну москалям поганим? Ти повірив слово й чесність, як старшого брата, ти не вірив, що перейде він у супостата. Пішли славні запорожці, заковані в пута, храми зводити в Росії, а кого й в рекрути? На пустирях, на болотах, голодні і босі, будували храми царські на Невському
цариці Катерину ІІ закопала Запоріжжя нам страшна поруга. Вчив Тарас нас здобувати і славу, і волю. Обіцяли, що українцям усміхнеться доля. Десь заснула наша доля і словом лишила. Боритися, поборити, на те Божа сила. Схаменіться, люди славні, нащадки гетьманські, вірні діти України, не лакеї панські, як не втечуть москаленькі, то виженем, брати, годі їм на Україні віки панувати. І з-за гори сонце сходить, а нам це не видно. Тарасові за нас, браття, ще сьогодні стидно. Стоїть Тарас над горою, сумно споглядає, як неволі Україна сьогодні конає. Дали тобі, брати, землю, за неї боровся, запрягли в ярмо колгоспні, щоб догаздувався. 33-м пішла зразу сталінська навала. Скільки тисяч українців згноїла, сховала, всіх сховала. Непокірних у Сибір на муки ліс рубати, руду рити і золото мити. Пухли, брати українці, по всій Московщині, розсипались білі кості по усій країні. Зогноїли біле тіло, розсипали кості, духу людського не вбили, не набрали злості. Стоїть Тарас над горою, в очах страшна туга. Чи минеться на Україні ця страшна поруга? Слава Україні! Слово має голова виконкому сільської ради Криворівської Духович Марія Григорівна. Слідуючим буде виступати Кобрин Микола. Хто нас, мама, нашим влітку при місяці наворожив нас в любистку, у мирті? Ти, Україно, хто нас приніс рано вранці з лелеками в хатини оті, що стоять під смереками? Ти, Україно, хто нас кликав зі світу смереками? Хто нам так снився у краю далекому? Ти, Україно, хто дав барвінку і зеленої глиці всім тим героям померлим? Хто дав святої землиці? Ти, Україно, Отче наш, Небесний Отче, творче блакитного українського неба і золотих пшеничних колосків, Сину Божий, що не раз спасав оці землі од невірних, упокій правдиві душі героїв наших, упокій тут, на нашій землі, поруч великого князя Галицького Ярослава Осмомисла. Бо повинні вони тут духом бути, бо народжували їх наші матері, бо хрестили їх у нашому храмі Успенія Богородиці, бо вмивалися вранішньою росою наших трав, бо плекались соками наших плодів, бо жили і любили тебе, земле, бо віддали за тебе найдорожче своє життя. Тому поверни, Боже, їх сьогодні у наше родинне крилоське лоно. А нам живи, дай Боже ласку, поведи на бій із вічною неправдою. Допоможи, щоб стало нам сили вистояти на отій стезі, що веде до вічної волі України. Амінь. Здається, що кожного дня вони від нас вимагали: захороніть нас за людським звичаєм. Минали дні, ночі, минали місяці, роки, а пам'ять невблаганна, молина, спом'яніть нас незлим словом. Та хіба є на світі мати, щоб сльози за сином не проливала? Та хіба чувано, щоб жінка за чоловіком не побивалась?
щоб сестра за братом не ридала, та німіли материні уста, хотіли рясніти вдовині очі слізьми, виплакати голосно горе своє, та ховалися, щоб не накликати нової біди. Отак тамував народ наш біль німіючи. Але пройшов час, і сьогодні нехай гірко, але відкрито рясніють сльози. Дочерині, синівські, удовині, материні, і нехай буде від того і біль, і радість, і гнів. І все це разом нехай змиває із наших душ полуд, бо прийшов час, що тих, яких боялись споминати, воістину смертію смерть подолали, і святими борцями вони воскресли. Гордімся ними, розказуємо дітям своїм, онукам, як катували їх в тюрмах, коли на електростільчиках застигали матері із немовлятами на руках, коли від тих тюрем доносився крик від людських мук, що неможливо було слухати, коли різали січкарнею, пекли залізом, вивозили куди тільки завгодно, щоб знищити і розчинити, розпорошити, щоб принизити, зробити тихими рабами. Але волю вбити не можна, бо ті, що вмирали, думали, віддаємо життя офіру Україні. А ті, що в далеких краях вставали на світанку із думкою про свою землю, молили Бога за неї і навіть помираючи залишали заповіти. Перевезіть і поховайте в лоні рідної землі. Отака-то велика любов, велика віра і велика вірність, що через роки, але переборюють зло, невірність і повертають життя до правди. І сьогодні з гіркотою, з болем я говорю, що є із нашого села люди, які приїжджають і просять: поверніть оту хатину, поверніть той клаптичок землі, на якій ми народились. Ми хочемо тут жити і померти. Я з сумом дивляюся в оті смутні їхні очі, бачу їхні обличчя усіяні бідовими зморшками. Ми повинні допомогти їм. Ми повинні гордитися цими людьми, гордитися тим, що у нашому роді є і були такі люди, які у своїх серцях через роки, через великі страждання пронесли вогник любові до рідної землі, не дали його погасити ніяким бідам. Завдяки їм, завдяки мільйонам, що йшли на муки, які офірували свої молоді життя, завдяки усім їм воскресає дух наш, бо єднаються серця минулого і сьогоднішнього поколінь. І це породжує боротьбу за духовне відродження, за красу, мудрість і волю, до якого вічно прагне наш народ. І нехай пожуриться, і нехай потішиться над нами небо сьогодні, бо ще недавно першою ластівкою промайнув наш національний стяг. А сьогодні душа радіє, гляньте, як багато отих полотнищ, що вібрали у себе колір неба і сонця, бо вільною птахою злітає над нами пісня, яка довго тамувалась у грудях народу. Нехай розказує вона про нашу Україну, яку так довго нищили, терзали, ганьбили, але вона, бачте, жива, хоч виснажена і згорьована. Прислухаймося до її голосу. Просить вона нас, дітей своїх: пийте, мої соки діти, і оживіть душу свою, свою віру, свою пам'ять. Станьте людьми, не продавайте з моєї честі за дрібні копійки. І я омолодію і стану материною колискою для дітей онуків ваших. І ми прагнемо це робити, бо смо всі ось прийшли нині на осе святе місце,
пам'ять свою, щоб оживити пам'ять у тих, які в свій час були молодими і красними, як гойні дуби. Їм би тільки жити, орати землю, сіяти жито, пестити у теплих батьківських долонях своїх дітей. Та відказались вони від цих життєвих благ, бо чули своїм їством стогін землі своєї. Шановна громадо, зробімо все, щоб в оновленому суспільстві, до якого ми прагнемо, людина здобула свою свободу. А вільна людина збудує вільну Україну. А збудувати її зможе тільки в єдності, в згоді, в терпимості один до одного. А цих рис нам ще так бракує. Так зробімо, щоб всі наші серця били в один удар, щоб всі наші думки летіли в однім напрямі, щоб всі наші душі дрижали одним дрижанням, щоб всі наші груди розсаджувало одне бажання, щоб у наших головах муртувала тільки одна думка, що встане Україна, встане вольна і свободна, ясна і велична, могуча та світла, сильна і щасна, в славі, в хвалі, в блеску і в величі, стане з вінцем тріумфу та понесе у руках горюче сонце, величне сонце щастя народу і славою тих, які вмирали за неї. Низько у скорботі знамена схилімо, клятві священні навік присягнімо, відродити віру рідну, мову квітну, червону калину і батьківську родину. Іменем сина, що батька не знає, іменем жінки, що овдовіла, іменем матері, що посивіла, іменем пам'яті, іменем роду, іменем чесним, священним народу. Слава Україні! Рай і спокій, подай Господи, рабом Божим, героям замученим, станістю рукою і репресіями, що імені нині посвоми творимо, сотворім вічною пам'ять. Стою на місці твого Бога,
діє. Його жорстока і лаша. Народ мій є. Народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байструки котів сатанілих, не забувайте виродки, ніде народ мій є, в його гарячих шилах козацька кров пульсує і гуде. Слово має голова виконкому районної ради Галицької Крук Василь Григорович. Дорогі співвітчизники, від імені районної ради народних депутатів, від вашого зібрання я би хотів подякувати Крилівській громаді, Крилівським патріотам за те, що вони сьогодні одні з перших в районі пам'ятали, зробили день пам'яті тих людей, про яких ніхто до цього часу не говорив офіційно. Користуючись нагодою, користуючись вашим зібранням, хочу запросити вас на 1 липня в село-селище, яке було вивезено тому 40 років, на дійство, яке буде називатися «Ще не вмерла Україна». Воно буде присвячене 75-й роковині того факту, що наш славний земляк, полководець, політичний діяч Дмитро Вітовський підняв прапор вперше над Галичем. І це буде дійство присвячене тому, що вивезено було це село, і ми повинні теж віддати пам'ять перед цими людьми, перед цією землею, і перед тим, щоб ми могли, і наші діти пам'ятали про те, що були такі люди, українці, вони є і будуть завжди. Дуже рада.